Найкраща інвестиція під час війни – це інвестиція в перемогу, тобто щоденні донати на потреби військових. До великих волонтерських фондів – черги. Підрозділи різних родів військ постійно просять дрони, тепловізори, автівки. І цей перелік не зменшується, зважаючи на інтенсивність боїв. Утім, у ЗСУ є успішний приклад першого бригадного фонду. Його започаткували в 3-й штурмовій. Переваги очевидні. Там працюють самі ж військові. Вони закривають потреби швидше – знають, що саме і скільки потрібно, адже разом з командирами планують складні операції. За 2 роки вже розуміють, де купити не лише зброю, а й боєприпаси чи бронетехніку, і забезпечують потреби потужної бригади на 100%, каже Христина Величанська. Штурм очима воїнів. Ці унікальні кадри бійців 3-ї штурмової бригади демонструють усьому світу, якою ціною українці відвоюють кожен метр своєї землі. Бо горбачок є! Ось того, давай! Один із найбоєздатніших підрозділів Збройних сил був сформований із початком повномасштабного вторгнення. Починалось усе із загону ТРО у складі Азову, що 24 лютого поповнили ветерани для звільнення Київщини. Потім ССУ Азов. На початку 23-го добровольчий підрозділ розширюють до бригади. Починаються відчайдушні бої за Бахмут і... 12 місяців такого навіть волонтерського пекла. Військовий на позивний «Друїд» – один із тих, хто займається забезпеченням штурмовиків. Мирний час бригада формується 3 роки. Для того, щоб її повністю забезпечити. У них стільки часу не було. Державної підтримки для всіх традиційно не вистачало, тож самі ж бійці стали волонтерами та почали безперервні пошуки коштів. Зараз «Підтримай 3-ю штурмову» – це перший приклад офіційного штабного фонду у силах оборони. Його відмінність, що вся волонтерська діяльність відбувається саме при бригаді. В штатки Міністерства оборони такої одиниці там в бригаді не може існувати. Але юридично, але фактично вона є. Ми співпрацюємо з усіма начальниками служб бригади, і відповідно розуміння реальних оперативних потреб. І цю інформацію у фонді отримують безпосередньо від командира. Це економить час. Відкриваються збори на те, що справді потрібно, залучаються благодійники. Це пристрій, який називається шабля. Автоматизований дистанційно керований комплекс допомагає нищити живу силу ворога, зберігаючи життя наших військових. Це те, на що нещодавно задонатили українці. Сюди ставиться кулемет, рухається в різні сторони, до нього є пульт, завдяки якому хлопці керують удалено. Євген, боєць 3-ї штурмової, отримав кульове поранення рік тому під Бахмутом. Поки відновлювався, прийшов у фонд. Я попросився до хлопців щось допомагати. Бо мені та відпустка, було дуже якось сумно, і що я, нічого не можу зробити. І зараз працюю в логістиці за кермом. Така історія у кожного другого тутешнього волонтера. Тут більшість хлопців, вони 300-ті, тяжкі поранені, там середньої тяжкості, але які не можуть вже нормально виконувати свої функціональні обов'язки на передовій, то вони знаходяться тут і допомагають хлопцям, які знаходяться там. Тут лежать халати для медиків наших польових. Усе знаходяться генератори, які зайдуть на позиції до наших хлопців. Закуповують від найпростішого – форми, шоломів, грілок, зарядних станцій до дронів, тепловізорів, автівок і навіть зброї. Це і гранатомети, і міномети, і бронетехніка, і рушниці, і боєприпаси БК для цієї зброї. Розуміння довгострокових потреб, які визначає командир, дає можливість доправляти те, про що не прийнято розповідати на загал. І те, на що збирати вкрай складно. Збирати кошти на бензовоз, воно не так ефектно, не так романтично по-бойовому. Да? Але той же ж бензовоз, він не менш важливий, ніж люба інша позиція потреби. Їхній досвід уже почали переймати інші бригади Сил оборони, адже навіть маючи кошти, потрібно розуміти, де закупити і як доправити це в Україну. До того ж, динаміка війни не дозволяє витрачати час на армійську бюрократію. У мене простіше з документацією. Я в бригаду набрав запит від бригади. Якщо не бажаєте від фонду, ось в мене бригадний запит. Це нормальна робота, так повинно бути в нормальному війську. А ще вони одні з перших почали співпрацювати із органами місцевого самоврядування та отримувати як допомогу субвенції. В кожному місцевому бюджеті є енна кількість грошей, які вони можуть направити на
бойовий підрозділ, чітко треба вказувати, що ми хочемо, на що воно нам, і їхати вже спілкуватися, надавати документи, чекати сесію міськради і там вибивати мільйон, два, три, десять, скільки повезе. Бо закривати збори доводиться на сотні мільйонів гривень безперервно. Нині третя штурмова на відновленні. Втім, завдання фонду – підготувати її до майбутніх боїв. І це важлива інвестиція у звільнені території та перемогу України. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти, СІТВ, Марафон, Єдині новини.